На сцені дзвіночки. Шахові фігури. І гральні карти. Це дитячий фестиваль «Інші». Свої таланти демонструють учасники 6 міст України – Дніпра, Кривого Рогу, Шовтих Вод, Харкова, Запоріжжя. А ще з тимчасово окупованого Бердянську. З нього виїхала юна співачка Варвара. Виступає під псевдонімом Варева. Прожили, як би сказати, півроку в окупації, потім виїхали. Ми співали, ми ховалися, можна так сказати, співали, постійно співали. Це нам до душі. Я з дитинства співаю, з 3 років, тож забувати це неможливо. Фестиваль було започатковано у 2021 році, розповідають організатори. Після початку Великої війни думали закрити проєкт, але зрозуміли, у такий час малеча не може втрачати своє дитинство. І заходи такі потрібні, тому що вони згуртовують, вони трішечки відвлікають від проблеми. Всі дітки отримують свято. В такий важкий час хоч трішечки свято. І з початку повномасштабного вторгнення це вже 4-й дитячий фестиваль. Участь беруть 250 колективів у 3 номінаціях: хореографічне мистецтво, циркове і вокально-інструментальне. Попри хвилювання, юні таланти впевнено виходять на сцену та показують себе. Танці для мене це все, тому що я з дитинства займаюся танцями, та мені це дуже подобається. Я не уявляю себе без танців. Ми відчуваємо підтримку від глядачів і якось гордість. Ними захоплюються і батьки. Гордість за дитину. Як всі батьки милуємося, гордимося, що така у нас умничка, розумничка. Кожен із нас хоче проявити себе, каже тренер-хореограф. Тому вперше на сцені інклюзивна група дітей. Кожен з нас хоче танцювати, кожен з нас хоче проявитись, хоче рухи, хоче цього відчуття життя. І саме відчуття життя, воно проявляється через танець. Ось там дика енергія, яка зараз нам дуже потрібна і яка нам допомагає в будь-які часи. Боялась сначала, а потім вже, виходить, більше, як типа, уверена була. Дітей оцінювали журі. Ніхто не вправі забирати в наших дітей, українських дітей, дитинство. Тому дуже важливі такі заходи саме для наших дітей, талановитих дітей. Наша Україна квітуча, талановита, і це треба показувати і робити свято нашим дітям. Серед них відомий хореограф Амадор Лопес. Це те, що нас тримає, тому що українська нація не зламна нація. От назва фестивалю «Інше», і я хочу вам сказати, що ми, українці, інші. Незважаючи на те, що я тут не народився, я відчуваю це з першого секунди, коли я сюди приїхав. Усі учасники фестивалю отримали медалі та дипломи. 3 переможці – кубки із зображенням іншопланетянина. Олександр Мірошничев, Ілля Конов, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».